Може на рюмки? На рюмки. То отдельно. А, вообще легко. Вот я сейчас за что и говорю. Вон мяч. А. Все-таки решили сыграть. Я последний день надо будет. Все-таки решили сыграть мячом, да? Так, я начинаю, Марина. Да. Входим. О, на мячик приедет новый. Один хороший, хороший мяч. Мы его подкачали. У вас новей, конечно. У нас нет никаких возможностей. Все готово до старту матчу Дмитрівка проти КФКГ. Команда Дмитрівка має 100% показник в групі Б. І проти неї сьогодні протистоїть дуже серйозна команда. Команда КФКГ. Обидві команди в погоні за вищу лігу. Дмитрівка у випадку перемоги в цьому матчі буде мати дуже великі шанси на вихід в вищу лігу. Можливо, навіть уже вийде сьогодні. Тому що два матчі у команди Дмитрівки, матчі проти друзі Арчі. Тому сьоме сьогодні все будуть вирішуватися з зусиллями команд. Дмитрівка має 4 перемоги. Передача. Я перепрошую, хто нас дивиться, почав говорити Дмитрівка. В цьому ж році, безперечно, це команда Тризуб Дмитрівської громади. Сьогодні було нагородження, тому саме в пам'яті команда Дмитрівка. Ну а зараз вона має назву як Тризуб Дмитрівської громади. Тому будемо спостерігати, як Тризуб буде грати в матчі з КФКГ. Черненко грає на шатурму, Поруцький, Приходько не прорє, Ігнатов. Можна далі на Чуприну, Чуприна. На Приходька. Назар грає на Поруцького. Перехоплення від Карпенка. Удар і вище воріт. Кидання на Поруцького. Олег цепляється. Під нього Ігнатов заходить. Можна зараз пробивати було. Черненко на Карпенка. Карпенко далі. Черненко грає на штурму, підхоплення Карпенко. Скидає на Кибенка. Денис приймає. Приходько перехоплює. Назар під ліву ногу. І не дають гравці КФКГ пробити. Ігнатов пробиває, Букін на місці, добивання. І як зараз Чуприна, Ігор не забиває в цьому епізоді. Хороший момент від Тризуба. Карпенко розвертається шатурма на Кибенка. Вниз далі. Підхоплення. Михайло йде, можна скидати на Черненка. Сам Воробйов. І зараз помилка від гравців Тризуба. Що таке? Звука не можеш? Нагадуємо, що КФК грає другий матч, перший зіграно проти Славутича, тому
Подивимося, скільки сил буде зараз Приходько. Букін дав, грає в епізоді. Дмитрик має 4 перемоги. І відворіт показує арбітри в цьому епізоді. Букін на шатермо. Проти нього Приходько, фол. І перший фол у команди Тризуб. 5 хвилин першого тайму, рахунок 0-0 у матчі ФК Тризуб, Дмитрівська громада проти КФКГ. Карпенко, проти нього Ігнатов веде боротьбу. Карпенко на Черненка, Володимир з м'ячем. Поруцький нав'язує боротьбу. Не поступається. Щуприна на Назара. Приходько, Приходько під ліву. Дальню стійку. І відкладений фол команді КФКГ. 1-1 по фолам. Приймає Кибенко, нав'язує боротьбу. Йо аут на користь КФКГ. Кіблер. Богдан скидає далі на партнера, на Булах, а Булах на Карпенка. Показує Букінч, потрібно заходити, комбінувати. Кіблер. Богдан підходить, приймає. Кіблер грає вперед, Реченко. Забирай Зморозку, бо зараз ти всю Зморозку. Булах грає вперед. На Арсентєва, Арсентєр приймає. Скидає на Квачко, Квачко на Кібера. Перехоплення гравців Дмитрівки. І кутовий удар на користь КФКГ за 12 хвилин до завершення першого тайму. Зараз Приходько грає на Фещенка Сергія. Фещенко далі вперед. Вовк пробиває і не забиває в цьому епізоді. Тризуб. Кидання на Квачко. Квачко проти нього Приходько. Квачко проходить, прибирає під себе. І Воробйов. М'яч в руках голкіпера Тризуба. Грає на Вовка. Вовк далі на Назара. Вовк вперед на партнера. І 1-0. На користь Тризуба. Вовк Олег відкриває рахунок в нашому матчі на 9-й хвилині. 1-0 на користь Тризуб. Квачко.
Прокидає проти Приходька. Передача, Вовк цепляється. Хопиня. Печенко. На Клочко, Клочко. Прибирає опонента проти Приходька. І аут на користь чорно-білих гравців КФКГ. В чорно-білій формі грає КФКГ. Букін скидає на партнера, на Булаха. Там боротьба, нав'язує Ткачов, віддає на Вовка і вдало повертається Арцентів. А Ткаченко Олександр вдало поборовся, нав'язав боротьбу і скидав на автора першого забитого м'яча Вовка Олега. Печенко грає вперед на Ткаченка, Копиня Вов. І вдало грає кібер Богдан. Класно зараз розвертає Арцентів свого опонента. Аут на користь Тризуба. Приходько скидає на Печенка, відіграє партнеру. Контролює Тризуб поки що м'яч. Печенко. Приходько грає на Вовка. Вовк пробиває, Букін вибиває м'яч. Приходько скидає на Воробйова. КФКГ в атаці, Арцентів грає на кібера, Богдан приймає, Ткаченко, і аут на користь команди Тризуб. Приходька на Вовка, контролює Тризуб м'яч, передача на Печенка. Черненко, Накибенко, нова атака КФКГ, починають прецингувати гравці Тризуба. Приходько на Чуприну. Подальше далі Вовк на Чуприну. Йор далі на Приходька, Назар. Назар іде сам, обходить Кибенка, прокидає ще поміж ніг Совченку. І там Чуприна вже в підкаті грає, достає м'яч, м'яч в межах ігрового майданчика. Кибенко скидає на Карпенка, Михайло віддає на Черненка. Комбінують гравці КФКГ. Черненко грає вперед. І все завершується аутом на користь команди Дмитрівка. Приходько на Ігнатова. Котить далі Чуприна. Чуприна закидає на Приходька і буквально трішки не вистачило дотику цьому пасу на те, щоб Приходько, будь ласка, в дотик міг замикати. Черненко починає нову атаку. Зараз стіночка на Кибенка і кутовий удар на користь КФКГ. Приходько, повертаючись, вибиває м'яч за межі ігрового майданчика на кутовий. Yes.
Приходько. Поруцький приймає. Собченко. Вперед на Карпенка, там Чуприна. Кибенко. І аут на користь Стризуба. Що, спливає у нас час першого тайму, 5 хвилин ще залишилось грати. 1-0, поки що перевага, Стризуба в матчі проти КФКГ в шостому турі зимового чемпіонату Diamond League, група Б. Ігнатов на Воробйова. Передача! І що там зараз момент? Пруцький не забиває, і вже контрвипад від КФКГ. Черненко. Ігнатов перехоплює. Грає на Пруцького. Приходько на Чуприну. Чуприна на Приходька. Проходить комбінація. Може зараз забивати Назар. Що він і робить? 2-0 стає рахунок. І відкладений фол КФКГ. А теж не фол. Приходько Назар робить рахунок 2-0. Все зробив він в цьому епізоді. І 2-0 на користь Стризуба. Ну, у випадку перемоги команда Стризуб. Ми не будемо зараз детально вивчати, тому що ситуація в групі Б дуже запутана. Але Стризуб один із фаворитів на вихід в вищу лігу. Якщо виграють, то я думаю, що, мабуть, вже гарантують собі вихід у Gold Division. Але побачимо, давайте все по порядку, потрібно дивитися вже по факту ситуацію. І ще відіграти, бач, проти команди друзі Арчі. Клочко. Арсентів. Скидає на Кіпля. Пробиває Богдан. І не влучає в цьому епізоді. Пороцький. Чуприна. На Приходька. Приходька на Ігнатова. Ігнатов далі на Приходька. Комбінують гравці Стризуба. До завершення першого тайму. 2-0 на користь команди Стризуб. Приходько та Вовк забивались за команду в фіолетовій формі. Ігнатов на Чуприну. Далі на Приходька. Приходько прибирає під себе, котить на Ігнатова. Далі можна пробивати. Ігнатов прибиває, не забиває в цьому епізоді. Клочко. Скидає на Кібора. Корій мене газом. Пол минути, ну що? Там поки зупинилося якраз. Кібор на Хмельовського. Ми бачимо, що КФКГ достатньо тяжко другу гру грати проти хорошого суперника. Кидає на Приходько, Назар приймає, пробиває і не забиває в цьому епізоді. Зараз міг бути гол красень, якби влучив Назар Приходько в цьому епізоді. Що, скільки слідуючої гра, глянь? Прина на Ігнатова, Приходько. Комбінують гравці Стризуба.
Передача на Приходько, Назарій, кібер Богдан в останній миттєвість вибиває м'яч на аут. Ну і догадуємося, що сьогодні ще цікаві матчі нас очікують. І завтра продовження туру з 9 ранку до 13. Пряма трансляція на каналі Diamond League. Тому спостерігайте за виступом улюбленої команди, вболівайте і насолоджуйтеся яскравим футзалом. Поруцький приймає. Хмельовський вдало грає в Каті, в Клочко, на Хмельовського. Зараз можна було ставити фол. Хмельовський на кібера. Боротьба. Високий пресинг від гравців КФКГ. Це фол. Четвертий фол у КФКГ. 50 секунд до завершення першого тайму. Рахунок 0-2 на користь команди Тризуба. Комфортна перевага. Момент. Хмельовський. Воробйов рятує свою команду в цьому епізоді. Ігнатов скидає на Вовка. І рахунок стає 3-0 на користь команди Тризуб. Знову після. Отже, другий тайм відновлено. 3-0 на користь Тризуба. І подивимось, що буде відповідати команда КФКГ в другому таймі. Санків. До нього Приходько веде боротьбу. Показує Валерій Таймазович, потрібно підключатися Карпенку в цьому епізоді. Не потрібно стояти. Кличко прострілює і не влучає верхній кут. Хоча хороша була спроба. Скидає на Клочко. Клочко далі. Хмельовський забігає. Боротьба. Сентів пробиває на Клочко. І Воробйов забирає м'яч. Руки грає вперед. Ледь не привіз в цьому епізоді голкіпер Тризуба. Карпенко вкидає на Арсентіва. Арсентів далі на Клочко. Нова атака КФКГ, бачимо Тризуб позиційній, в позиційному захисті, і Карпенко помиляється, аут на користь команди Тризуб. На користь Тризуба. Прихоплення Клочко. Не вдається пройти Ткаченко. Там боротьба. І аут на користь КФКГ.
цьому епізоді після боротьби, яка тривала достатньо. Приходько розвертається. Арсентів грає вперед і аут на користь команди Тризуб. Приходько на Ткаченка. Ткаченко далі грає на Вовка. Вовк знову на Назара. Назар робить дальню передачу на Фетченка Сергія. Там фол. Штрафний удар на користь команди Тризуб. Перший фол у КФКГ у другому таймі. Ткаченко буде скидати під удар Приходько. Назар біля м'яча. Пробиває і не забиває. Зараз Тризуб. Карпенко скидає на Хмельовського. Хмельовський достає м'яч в межах ігрового майданчика. Переводить ліворуч на Арсентєва. Арсентєв далі на Хмельовського. Ткаченко веде боротьбу, прокидає, але Хмельовський не дає себе обіграти. Скільки у нас ще ігор? Десь щось тяжкого? Третє, четверте. Четверте? А? І забиває команда КФКГ. Сергій Кулачков відзначається 3-1. І Жеврія надіє на другий тайм, що все-таки є за 15 хвилин ще шанс змінити ситуацію на футбольному полі. Тому потрібно зараз всі сили віддавати команді КФКГ на те, щоб рятувати цей матч. Ігнатов, що там? Пол. Коли стали чи ні, але не став? КФКГ. Два. Два фоли в складі команди КФКГ. Приходько знову з м'ячем скидає на Ігнатова. На Ткаче. Що нам ударили? Ну, я поняла, так що можу дати команду. Приходько перехоплює. Фол КФКГ. І фол КФКГ. Три фоли. Перехоплення від Кебенко. Далі дії від сьомого номеру КФКГ. Там можна забивати. Воробйов рятує свою команду. Добивання. І кутовий удар на користь команди КФКГ. Кебенко. Денис іде до м'яча. Поруцького йде на аут. Кобенко грає вперед на Белецького. Євген обігрується знову з Денисом. І комбінують гравці КФК. Перехоплення від Ігнатова. Ігнатов вперед на Поруцького. Поруцький може зараз забивати. І не влучає дев'ятий номер Тризуба в цьому епізоді. Хороший момент. У хлопці фіолетовій формі. Приходько грає вперед на Поруцького, перехоплення Белецький. Євген розвертається, Поруцький повертається, відігрує.
Передача на Приходько. Приходько обходить. Можна зараз пробивати. Назар пробиває, котить. Дальній кут, не забиває. Поруцький буде розігрувати аут на Приходько. Приходько на Ігнатова. Дещо невдала передача. Раєв, Собченко, Черненко. І аут на користь КФКГ. Кебенко пробиває. Воробйов на місці. Чуприна невдала. Ну що, бачимо, що КФКГ в другому таймі дещо має трішки перевагу по динаміці. І позиційно захищається команда Тризуб, грає на контратаках. І саме це і потрібно, тому що з'являються вільні зони, якими можна користатися і розганяти свої контратаки гравцям Тризуба. Кібер скидає на Собченка. Собченко вперед, проходить Кебенко. Аут на користь КФКГ. 10-28 до завершення матчу загалом. Рахунок, нагадую, 3-1 на користь команди Тризуб. Зараз аут на користь уже КФКГ. Просить 5 метрів відійти опонентів. Удар. Добивання. Воробйов кидає на Поруцького. Контрвипад від Тризуба. Вдала грає зараз Кібер. Йде далі. Скидає на Черненка і від воріт. Показують арбітри. Ігнатов на Поруцького. Передача вперед. Карпенко перехоплює. 2-2 вихід. Як реалізується епізод? Гравці КФК. Воробйов рятує Тризуб. Передача, Клочко, відіграє на партнера, Карпенко. І вдалі дії з нового голкіпера. Ігнатов, перехоплення, від Булаха, Булах заводить в кут Арсентєва, хоча можна було самому пробивати, контрвипад, Приходько розганяє, зараз сам іде, може забивати, Букін вдало грає, перехоплення уже від КФКГ, дає передачу, знову помилка, ну що, починається футбол на зустрічних курсах. 7:20 до завершення. Yeah.
Клочко на Карпенка. Це фол. Штрафний удар, показують арбітри. І дуже небезпечний момент, подивимося за цим епізодом. Карпенко біля м'яча. Карпенко на Клочко, і Воробйов на місці. Добивання, знову Воробйов забирає м'яч, руки вкидає на Чуприну, Чуприна на Ігнатова. Підтискає, КФКГ намагається тиснути, пресингувати високо, тому що дуже мало часу, потрібно зрівнювати рахунок. Ігнатов пробиває, Бухін забирає м'яч. Починатиме нову атаку команди КФКГ. Це другий пас і помилка дуже фатальна. Булах помиляється, як же так? Вільний удар. По свистку показує арбітр в цьому епізоді. Зараз дуже небезпечний момент, будуть котити швидше за все. Під удар Назаров, Приходько, під ліву ногу, хороший момент. Віддає, назад пробиває і забиває. 4-1 стає рахунок. І Назар Приходько забиває черговий м'яч. В цьому матчі робить дубль і він безперечно один із героїв команди Тризуб. Клочко грає на Арцентєва, Ігнатов не дає Арцентєву війти в вільну зону, від воріт. Приходько, Назар перехоплює, грає на Брасенка, залишає той Приходько, можна пробивати, і кутовий удар. Дмитро Борисенко заробляє кутовий удар в цьому епізоді. Натов скидає на Чуприну. Кибенко на Кібера. 3:30 залишилось в нашому матчі. Подивимось, що буде далі. Черненко, передача, там Воробйов. Залишає м'яч в межах ігрового майданчика. Собченко підхоплює. Грає на Кібера, Богдан на Кибенка. Тобто нього Борисенко, Дмитро грає. І м'яч залишає межі ігрового майданчика. Аут на користь команди Тризуб. Вов. Помиляється Олег. Собченко на Кібера. Нова атака КФКГ. Кибенко на Собченка. Зараз проста помилка від Черненко Володимира. Можна було спокійно приймати м'яч і починати проходити з ним далі. Борисенко на Приходька. Кибенко перехоплює. Пробиває і не влучає Денис Кибенко. Хоча зробив все по футзальному класно в цьому епізоді. Собченко нав'язує боротьбу проти Фещенка. Виграє Кібер на Кибенка.
Вовченко. Це фол, штрафний удар. Показують арбітри штрафний удар, дуже небезпечний момент. Собченко біля м'яча. Ну і зараз 9-й номер КФКГ має нагоду забити. Пробиває Воробйов на місці. Кебенко на Собченка. Передача, і Вов грає вперед, помиляється Олег в цьому епізоді. Кібер на Кебенка. Остання хвилина чистого ігрового часу починається у нас. Хвилина 0-2 до завершення матчу. Загалом 4-1, перемога, 3 зуба. У випадку перемоги команда швидше за все вже кваліфікується першою від групи Б у вищу лігу зимового чемпіонату з футзалу. Під відео Diamond League. Зараз передача на Вовка. Вов розвертається. Воробйов на Борисенка. Помилка Борисенка. Черненко. До нього Приходько. Проходить передача. Кибенко. Борисенко фолить. І три фоли у команди. Тризуб. По свистку показують арбітри в цьому епізоді. Удар і кутовий удар. М'яч іде рикошетом від гравця на кут ігрового майданчика. Зараз бачимо, що КФКГ розігрують п'ятого. Карпенко на Черненка. Момент. Карпенко підхоплює. Пробиває, блокує цей удар. Приходько зараз втікає. І це штрафний удар. Де можна давати жовту картку в цьому епізоді. Дванадцять секунд до завершення матчу. 4-1, перемога, 3 зуба. Ну і ми розуміємо, що 3 м'ячі за 12 секунд уже не відіграється КФКГ, тому можна констатувати факт, що Тризуб здобуває чергову перемогу, п'яту на групі Б на турнірі. Кутовий удар, 10 секунд. І можемо констатувати той факт, що Тризуб уже одна із перших команд, яка гарантувала собі в групі Б вихід в вищу лігу. Черненко, передача далі. Печенко. І все, матч завершено. 4-1.